Навчання на практиці – більш ефективний підхід. У цьому впевнені в Одеській юрокадемії. Тому на базі 5-го апеляційного адміністративного суду на проспекті Гагаріна відкрилися філії кафедр організації судових правоохоронних органів і адвокатури, а також адміністративного та фінансового права Національного університету. Вони стануть відокремленим структурним підрозділом, за допомогою якого буде здійснюватися координація спільної наукової та практичної роботи професорсько-викладацького складу вишу. Президент юрокадемії Сергій Ківалов і голова суду Олександр Джабурія підписали меморандум про співпрацю і урочисто розрізали стрічку. Практика для студентів – це дуже добре. Хорошо, потому что они будут присутствовать на заседаниях суда, которые будут рассматриваться, они будут иметь такую возможность прийти и посидеть, и послушать, и набраться опыта. А это даст хороший плюс для подготовки специалистов. Очень важно, что на этих кафедрах будут присутствовать не только студенты, а будут находиться и преподаватели. Преподаватели тоже должны принимать самое непосредственное участие в заседаниях, видеть, набираться опыта. За словами керівництва вищого навчального закладу, така практика активної співпраці з судами була і раніше. Більше 10 років тому на базі Жовтневого суду була відкрита кафедру кримінального права. Така форма навчання дає хороші результати, запевняє голова 5-го апеляційного Олександр Джабурія. Сьогодні кафедра відкрита, успішно функціонує при Одеському апеляційному господарському суді. Варто також зазначити, що 40% членів 5-го апеляційного займаються наукою, мають наукові ступені, а майже 90% – це випускники Одеської академії. Это ключевая часть обучения. Практика невероятно важна, и без практики не состоится качественного специалиста. Я убежден в том, что наше сотрудничество с Сергеем Васильевичем только принесет положительные плоды. Мы благодарны вам за то, что вы предоставляете нам лучших специалистов. Мы благодарны Академии за то, что мы имеем возможность пригласить к нам на работу студентов. И для них, в свою очередь, это большой шанс, потому что работа в судебной системе – это не только престижно, это действительно большой лотерейный билет в большую жизнь. Студенти і викладачі філій кафедр отримують доступ до матеріалів судової практики, а судді, в свою чергу, отримують допомогу теоретичного характеру. При розгляді тих чи інших справ їм буде надана можливість доступу до наукових розробок, які здійснюються професорами університету з приводу тлумачення цієї конкретної справи. Це дозволить проводити спільні науково-практичні заходи і здійснювати підготовку кадрів вищої кваліфікації з числа суддів та працівників апеляційного суду. Для университета это, конечно же, значит расширение возможностей для проведения научных исследований. Мы, наша Одесская школа административного права, она с истоков занимается проблемами административной юстиции в Украине. И, конечно же, сегодня, когда мы получим доступ более широкий к материалам практики административного суда, я думаю, что это скажется на качестве наших исследований. Второй аспект для нас – это, конечно же, подготовка студентов. Президент университета Сергей Васильевич Ківалов, он сам ученый-административист, он, как никто, понимает важность административной юстиции для обеспечения верховенства права в нашем государстве. И вот это, я не побоюсь слова, это его идея. До того ж, кафедри зможуть координувати і контролювати проходження практики студентами університету на базі апеляційного суду. Професори університету проводитимуть лекції для суддів і співробітників апеляційного суду. А судді – читати відкриті лекції для студентів і професорсько-викладацького складу університету. Додамо, що активне співробітництво вишу та суду було і раніше. Университет и 5-й апелляционный административный суд действительно связаны тесным сотрудничеством. Поскольку наши будущие выпускники, студенты наши, магистры – это последующие работники судов, аппарата суда и так далее, судей. Значит, в прошлом году мы провели открытое модельное судебное заседание в 5-м апелляционном административном суде. Методическую помощь в проведении судебного заседания оказывали в том числе и судьи 5-го апелляционного административного суда. Професори та викладачі вузу, аспіранти та студенти Одеської юридичної академії зможуть відвідувати відкриті судові засідання в апеляційному суді. Самі студенти дуже позитивно оцінюють можливість отримувати не тільки теоретичні, але й практичні знання.
на протяжении всех лет обучения в Юрокадемии. Я действительно получаю большое удовольствие от нахождения как в стенах Юрокадемии, так и на базах практики, которые мы начинаем проходить, начиная уже с второго курса. Спасибо большое Сергею Васильевичу Кивалову, который дает нам возможность всесторонне развиваться, учиться, проходить практику не начиная с четвертого курса, а начиная уже с первого курса. В рамках проекту також будуть організовуватися круглі столи, семінари, симпозіуми, науково-практичні конференції за участю викладачів університету, інших наукових установ, суддів і співробітників апеляційного суду. В установах впевнені, це послужить на користь юридичній науці при підготовці висококваліфікованих фахівців в області адміністративної юстиції та підвищить авторитет судової влади. А у суддів з'явиться можливість підтвердити свій науковий статус.